Ми готові все приймати, і кошти, і продукти харчування, і одяг вживаний, і взуття, і засоби гігієни, медикаменти. Кожного ми чекаємо за адресою місто Тернопіль, вулиця Шпитальна, 2, телефон наш 43-76-09. Під час цієї акції ми будемо проводити різні заходи. Це є і Великодній кошик, який буде організовуватися для наших одиноких людей похилого віку, переміщених осіб, а також і для сімей воїну, члени яких загинули під час збройного конфлікту. Також одяг ми будемо роздавати для всіх потребуючих. Буде в нас проводитися така акція, яка називається «Квітка добра і милосердя», де будуть збиратися кошти для надання допомоги потребуючим людям. Це і, можливо, буде закупівля медикаментів, тому що до нас звертається дуже багато людей, які є важко хворими і в яких немає коштів для цих потреб.